Кіно Київ, Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ. Всіх вітаю зі студії Києва Фем. Це програма кіно Київ Укенд». і звати мене Микола Полосін, у Якому ми так щотижня, ви пам'ятаєте, говоримо із кіномейкерами, із кінопрофі, ті люди, які створюють кіно, фільми і. Анімаційні історії, анімаційні а, ті живі історії, які оживають на ваших очах. Сьогодні будемо говорити в день власне Всесвітній день анімації про творців, а точніше про а, новий а, мультсеріал, який має великі як на мене перспективи. Дивосвіт. Дивосвіт ну, і сьогодні в нас в гостях Марина Меднікова, сценаристка мультсеріалу Дивосвіт, який заснований власне на творах а, нашої фантастичної художниці Марії Примаченко. Вітаю вас. І я вас вітаю. Ну, власне, дивосвіт вже така назва, знаєте, така весела, вже така з настроєм. А скажіть одразу, чому взяли так за основу саме творчість Марії Примаченка? Ну і тематика, Тематка, тематка ідей цього проекту. Зрозуміло. А коли мене запросили до співпраці в цьому проекті, я подумала: а чим відрізняється просто талановита людина від генія? Угу. На мій погляд, це одним: геній створює світи. Він створює свій власний, ні на кого не схожий світ. От в випадку з Марією Примаченко ми маємо справу з генієм, бо вона створила неймовірний світ. Вона створила такий вигадливий, такий химерний, такий яскравий. Ну, За життя вона визнання мала і її прийняли і схвально відгукувалися про неї. Європейські знаменитості, Пікассо, наприклад, писав про неї. І от я подумала, що Приймаченко має бути популяризована і у нас, і в світах. А, вона створила неймовірну річ. Вона прославилася не тільки як мисткиня, тобто як вправна художниця, яка може там щось зробити яскраве, красиве, вона явила себе як філософіня. Яка носійка такої народної мудрості? В чому це виразилося? Дуже просто. Вона підписувала свої картини. Вона підписувала свої картини, і це предмет особливого дослідження. Бо там. Е Така, така глибина і така в такій простій і начебто примітивній формі. От я вам зацитую: ну да, от про тим як ви зацитуєте про світ обов'язково згоден 100%, Це те, чого наприклад, не наприклад, а точно нема. Да? І це щось унікальне. Унікальні звірі, унікальні птахи, унікальні образи. І ти дивишся, ну хтось може сміятись і казати, що за творчість, да. А інша людина дивиться і вражається. Ви, ви попали саме в точку. О, це прекрасно. одна із задач нашої, нашого проєкту. Ага. Значить, от послухайте, щоб ви потішилися так само, як потішилася я, коли передивилася каталоги Приймаченко і почитала її підписи під картинами. А ну-ка. Наприклад, кобра як устане, то й до неба дістане. А щоб до сонця дістати, треба кобрів з п'ять. Ну це ж прелість. Так, а я в пасу, чую, чи гирк верба схилилася, а на вербі крокодил. А біля крокодила мартишка, жінка його. Він у Нірку, а вона на вербу. От буває, коли за звіра заміж піде, у нього своє, а в тебе своє. Крокодил чуєте на вербі. На, на вербі. А ще жінка його мавпа. <реш> <реш> Бо так, в неї і в неї вона суржиком писала. Вона ага. суржиком розмовляла, суржиком писала. Але тут він такий, ну, ну, просто. Довгохвоста видра на Вкраїну забігла, на Вкраїні добре жить. Один робить, сім лежить. Шутка вона приписує. Шутка. Да. <реш> Ні, Ну це, це мені здається, має бути у людини не тільки а, класна фантазія, да, а ще й ну такий своєрідний гумор. І це важливо. І, І це важливо. Подивіться, а Марія Оксентівна Примаченко прожила дуже важке життя. Це життя в селі. Це важ, важезний побут. Вона була інвалідом, вона ходила на милицях. Тобто, а з цього боку вважати її щасливою людиною ну, аж ніяк не випадає. Бо це, ну, це, це хвороба, це все. Але, попри все це, її картини, її підписи, її судження, її своєрідна етика сповнена гумором. Ви розумієте, Абсолютно. Це, ну це... і це та ситуація. Так, да. це та ситуація, коли людина, попри там життєві обставини, так да. вона щасливо, да. вона робить те, що да. їй подобається, і вона створює цей улюблений світ для тих людей, яким вона а, дарує творчість. Окей, дивосвіт! Дивосвіт, якщо ми про світи заговорили, угу. а, я так думаю, що анімація завжди вважається таким більш дитячим да, форматом, але знову ж таки, вже має досвід, що це і для дорослих для кого буде. Дивосвіта. Ви розумієте, тут можна підходити так ну, по-різному. Сама історія дитяча. Так. Бо там головний герой Левик так вона називається. головний вона герой Левик. левик. О, Це так є. Це хлопчисько, по суті. І він попадає в різні історії, попадає в ситуації, де він має прийняти якесь рішення. Він має зацінити дружбу. Він має відрізнити добро від зла, він має а, ну, навчитися. Розрізняти добро і зло. І це, а історія. От подивітися, я е, спостерігала, що подобається дітям на своїх онуках і на е, інших дітях. Діти не виносять дидактики. Оце коли їм так довбеш, там треба робити це, а не треба це. Повз вуха. Угу. Їхнє сприйняття базується на двох речах. Так мені здається. Так. На гуморі і екшені. Гумор і екшен. Це дві конячки, які можна сміливо запрягати, і на них а туди вже все, що треба з дорослим. Марина, я вас трохи переб'ю шановні ютуб глядачі, наші от саме зараз про те, що Марина розказала зараз, ви зможете побачити в ексклюзивному відрізку, який надали нам творці цього дивовижного серіалу. Будемо сподіватися, він розшириться. Тому давайте його зараз і подивимось, як сонце світить, особливо. У аби Чудовий ранок настає, не посміхатись неможливо. Коли у тебе друзі є, твій справжній друг він зрадити не може, завжди підтримає, а треба допоможе, нехай він менший від тебе назріс, та не тремпіть, його хоробрий дружній хвіст. Ти можеш бути ким завгодно. Порад не слухаєш дарма, не втішить подарунок жодний Як друзів у тебе нема Я. Ти справжній друг, він зрадити не може. Завжди підтримає, а треба допоможе. Нехай він менший. Тебе назріз, тримпей, ну, от бачите, отакий він дивовижний світ. Власне, ви побачили невеличкі фрагменти. Нагадаю, що це буде перша дебютна серія мультсеріалу Дивосвіт за власне, творами Марії Примаченко. Ну а в студії в нас. Нікуди не пішла, залишається Марина Метнікова сценаристка цього проєкту. Ну клас, клас, мені здається, ви абсолютно маєте рацію, що дітям потрібно доносити якісь цінні речі легко, емоційно і з гумором з гумором і в кольорі. А у мрії Примаченко це є абсолютно Це є. і те, що ви казали, а в чому її ексклюзивність так цієї? А от мені здається, ще це друге наше завдання. От подивіться, що зараз переповнило всі кіноекрани. монстри. Монстри. Шреки, інопланетяни, гобліни, шмобліни, ну, хто хочете. Вони не часто, вони бувають і злі, і такі, і такі. Примаченко створила свій бестіарій. У неї її герої це звіри. Ну, в основному ці звірі. Мавпи, видри, гадюки, леви, крокодили, коні, вівці. І вони всі, вони намальовані так і підписані так, що це наші українські мавпи і крокодили. Це ніяка не дивина. Е, ну, 19... Автентичні да? українські Автентичні образи. Автентичні. Вона може бути якоюсь завгодно мавпою, ага. але це наша мавпа і це наш лев. Розумієте, між поняттями Примаченко і Україна можна ставити знак тотожності, бо вона, вона сама Українка, не, не за походженням, не за місцем народження, а за світосприйняттям. І герої її саме таки. Вона значить, її, оці всі герої, які у неї живуть, не можна сказати, що вони намальовані і просто на папері. Вони живуть в її картинах. Вони створюють картину світу, і вона, наприклад, писала: і вони бувають, як і хочете, добрі, злі, засмучені, веселі, все, але нікому не ніколи не хижі, не ворожі людині, не, не небезпечні. Вона навіть писала, що навіть собачка Ада не боїться гада. Ну, це марин це це, слухати, це класні меседжі, да? це класні посили е людям, дітям дорослим абсолютно неможливо про те, що важливо у світі. Да? І мені здається, це має бути, має бути і розповсюджено. А тим паче це кольорова, як ви вже до речі, побачили наші ютублядачі. На ютуб каналі, до речі, Києва Фан. Ви завжди можете дивитися. Нагадаю вам інтерв'ю з кіномейкерами. Ну і це ексклюзивний шматок від творців першої серії Дивосвіт. Ну, А далі вже будемо. Розвиватися і дивитися, який шлях обере творча команда, і власне підтримку необхідну для продовження цього мультсеріалу. Добренько про меседжі поговорили. Цікаво також поговорити, власне, про такий, знаєте, бекстейдж. Ми називаємо це бекстейдж. Як то створюється, як то створюються ті а, анімаційні історії? Бо люди думають, що, наприклад, це намалювали, а, запустили в програму лінку, і воно пішло на екран. Але я знаю, що це набагато складніше і цікавіше. От як у вас зі Воренням першої серії, де в освіту розвивалася історія. А я дуже пораділа, що в цьому проєкті я зіткнулася із Мариною Медвідь, це режисерка так. цього фільму. Ага. Я до того була її просто прихильницею. Бачила її е, повнометражний анімофільм. Мабуть, бачили його Бабай? Баба ну, шикарна ката. Да? Просто О, шикарна. Кар... Смішна, з гумором, з з з укр... дуже українська. Те саме, от те, що є у Примаченко. І мені здалося, що цей проєкт це просто те, що треба для Марини, бо вона володіє. А, ну, ви подивитеся, коли будете дивитися матеріал. Згадайте, так. що вона володіє цим невловимим не, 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 не якимось. А, це гумор, це невловима річ. Це не можна запрограмувати її. що так, я скажу, скоріше всі засміються. Ні, це щось таке ну, ірраціональне. У ага. людини або є почуття гумору, або його немає, і от у Марини він є почуття і... гумору, да. А як цей гумор принести на картинку? Да? Ну от це цікаво, картинку, як вичуть... це поєднується. Це ага. малюється до речі від руки. Від руки або комп'ютера на графіках. Цей проєкт вона і від руки малює. Так. До речі, там дивовижна кількість ручних малюнків. Я скажу навіть і вам, що на цей десятихвилинний фільм а, вона намалювала три тисячі сімдесят власних малюнків. А від взагалі руки. то ага. це чотири тисячі малюнків малюнків руками. І Друга частина цієї це комп'ютерна. Там я тут тонкощі mm -hmm. я тонкощі просто не знаю mm -hmm. і боюся там вже, але це поєднання оцих рухендмейд, ручна робота і комп'ютерна робота і вона технології. дає дивовижний ефект. Марина володіє цією технікою. Вона вміє це все поєднати і все це показати. І ну а це ми робили фільм ну майже три місяці. Три місяці ну, це хвилин. одна серія. Да? Одна ну, серія десять хвилин, хвилин. Так, так. Ага. і ну, майже ви робили три, три місяці. місяці. Так, а так. скільки у вас от у команді скільки людей працювало над першою серією? Ну, я так не можу сказати. По-перше, це актори, це озвучка. Бо мультфільм робиться спершу записується звук. Так. А тоді вже вона коли малює, вона дивиться артикуляцію, все, все, все. Тобто, це актори почитає. Там у нас 4-5 персонажів, включно з головним. Ага. Це актори, це композитор, це а, м, відомий дуже мультиплікатор Кирик, це а, автор пісні, це ну, я не знаю. До десяти. до десяти людей? Ну так. Угу. Три до місяці, десяти. десять людей, десь десяти хвилин на серія. Добре, а які можете відзначити от найскладніші етапи? Наприклад, от вам, да? Питання до вас, як до сценаристки Чи то складно було обрати якийсь якусь історію, яка буде іти скрізь весь серіал? Якщо ми. Візьмемо його. Перша серія вийшла і далі дай Боже, все буде окей. Якась одна буде історія? Чи кожна серія буде з новою з новими пригодами? Да, наприклад. Це, ну, як в дорослому кіно, це називається вертикально-горизонтальний серіал. О, тобто, бачите, вертикально горизонтальний так, серіал. Так, Поєднання там через головного героя. Він у нас пройде через всі серії. Якщо ж так зорі складуться, що у нас буде продовження. Це, це вертикальна левик. Чи, левик. Левик. чи горизонтальна, це горизонтальна, горизонтальна лінія. Та. левика. І він, у нього в кожній серії нові пригоди. А Зміст цих пригод не в пригодах, власне, це е, пригоди для глядача маленького. Він має за чимось слідкувати щось там. А ми хочемо вкласти в кожну цю серію якесь е, ну, таке педагогічне якесь завдання, одне. Що от дружба, як ти її розумієш? От ти взяв і порушив цю дружбу в першій серії там з цим. Як з цього вийти? Як перепроситися перед друзями? Як... Тобто там йде такий катехізис бо питання і відповіді. Питання і відповіді. Далі він що він буде? Як поставитися до людини не схожої на тебе? Так. Це проблема. Як розрізнити, де добро, де зло, як не поставити себе пихато бутербро... в бутерброді м'ясом? А не хлібом, я тобто. Цей оці педагогічні такі завдання в кожному, вони будуть просто ну внесені в якусь історію. Ну я думаю, що занятну так. Цікаву. А скажіть, а як ви, от, наприклад, як ви обрали, наприклад, які там топ 10 тем важливі, да, це із власного досвіду? Тобто, що потрібно, чого потрібно вчити? Я думаю, Дей, да, що да? Кожна людина, вона як, як коли да, вона і в дорослому віці, то іноді не знає, як вчинити, правда? Є Буває таке. таке да. А. а дитині взагалі-то треба допомогти. Треба допомогти, wow. Бо дитина вона навпомацьки цей світ пізнає. Uh -huh. І якщо вона подивиться, що от в таку халепу встряв левик. В хале повстряв, бо він не знав, як себе поводить, як що робить. А якщо вона побачить відповідь, якусь ну може я це, Окей. це... А, Марина. Ще хотів спитати. Ви зачепили тему щодо дубляжу да, озвучки головних героїв? Скажіть, як у вас із цим? Тобто, у вас там є я знаю відомі зіркові актори дубляжу, у кого долучали, і чи то взагалі також кропітка праця одна з головних частин на створення мультфільму? Ну, звичайно, бо від того, яку емоцію, і який, ну, так прикладно, вже тембр буде у, у героя, бо я знаю, що був кастинг, вибирали цих акторів е за звучанням, за відповідністю до мальованого героя. Все це е ну, це, це дуже серйозно. Це, мабуть, можна порівняти із самим етапом створення мальованого фільму. Тобто, mm -hmm. і це, і це не можна сказати, що важливіше. А ви присутні, наприклад, на озвучці? Ви ні, присутні ні, на ні. створенні це, це режисери Режисер, це така да. інтимна річ ну, цікаво. Наскільки знаєте, вам типу, от, як сценаристу, важливо, щоб реалізували там на картинці, або ви там щось підказали, коли вже створюється фільм, або озвучується герой, саме так, як ви можливо його бачите. Ви знаєте, ми стільки е, часу витратили на те, що ми вилизували сценарій. Ага, що все, що ми хотіли, і все, що ми могли, ми вклали вже в сценарій. Тобто підказувати. Ну там суто режисерські речі, в які ну це не етично, просто туди якось давати свої якісь зауваження, і все. Все, що ми хотіли, ми написали. А скільки у вас було драфтів сценарію е, після першого, да? скільки раз переписували? Три, принаймні, да? я так. Мінімум три. Мінімум три. Ну, це в кожного по-різному. Це ж, розумієте, це пишеться перший, просто із Всесвіту збирається історія. Угу. Uh -huh. Як її почули, як все. Режисер читає, каже: Та взагалі, так, звісно, непогано. Uh -huh. Але ж отут так, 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 добре. Переписали. Переписали. О!

Вже все тоді там є свої якісь забаганки. Суто професійні. Ми про це не говоримо. Ми про це не зробити. Ми про це про це. Тобто, це ну така це копітка дуже робота. Це і на третьому ми погодили всі свої питання. Угу. Зараз у вас перша серія да, вас підтримує Український культурний фонд. Тобто, вам дав підтримку на розробку так. проекту, а так, так. це виходить що повністю фінансування від УКФ. Першої повністю серії. Першої першої серії, першої, серії, першої серії, бо подальша доля поки що буде залежати від того, як, ну, як то кажуть, зараз зайде глядачам ця наша робота першої серії. Ми сподіваємось, і ми хочемо, і ми прагнемо того, що це продовжилася ця історія, бо історія там, де оживає Примаченко, це дуже цікаво. Вона, до речі, так і писала свої картини, що в них є. Рух. Вони ну, написані, звичайно, що це статичні якісь картинки, але в них є рух. Ви uh -huh. розумієте, вони надаються до того, щоб їх оживити. І через це я думаю, що це дуже цікавий досвід. До речі, дорослі побачать, коли я сподіваюся, що вони побачать цю, ці, цей перший наш це пілотний, можна сказати так, фільм. Вони Привернутися до Китати Примаченко, мені здається, що немає людини, яка не захоче в переглянути її картини. Це дуже цікава історія. От нещодавно здається, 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 місяць тому так у Києві також відкривалася виставка на співочому полі. Там також образи Марії Примаченко. І навіть якщо ти просто йдеш гуляти, да не конкретно на цю там виставку і дізнаєшся, і бачиш це, ти починаєш цікавитись, і мені здається, от функція вашого мультсеріалу, да, в тому числі. Те, щоб більше людей дізнались про цю неймовірну мисткиню і про її світ, про її дивосвіт, і це добре, коли ти більше дізнаєшся про українське, про творців, про художників, залежності від того, що вони створювали. А тим паче, якщо ми кажемо там про дітей, то з допомогою мультсеріалу можна класно їм показати і доступно. Справи дружби, справи вічливості, наприклад, справи те, що Толерантності. Толерантності, да. звичайно. Ну, з цього приводу сама місткиня писала: мільярд літ прогуло, а таких мавп не було. О, вона, О, вона, вона впевнена собі, вона давала, знає, вона що ніхто крім не да. до, до розкриття цієї чарівної скриньки, свого творчства, своєї творчості. Супер. Супер так. А щодо хотів би поцікавитись, щодо прем'єри, а точніше, формату, це буде онлайн формат. Першої серії має на увазі. Це буде на Ютубі, а Ютуб. Ютуб формат. А. Є Якісь вже дати, хоча приблизні, коли люди зможуть на Ютубі побачити там першу серію, наприклад, да? це, от у нас по суті, вже цей тиждень закінчується жовтень-листопад. Це найближчими днями. Найближчими, найближчими днями, тобто, найближчими можна найближчими. там десь юзати в інтернеті, Дивосвіт Марії так, Примаченко. І на Ютуб-каналі буде викладено. Окей. 10 хвилин, так? І пись да? лайкати, лайкати. Обов'язково. що дивитися Марина сказала, лайкати, і дивитися. Треба від цього лайкати. Залежить не перелайкати. Подальша доля серіалу. Ну, дійсно, це важливо. А ви вже бачили так фрагмент людей, і от дійсно ви самі побачили, що це супер яскрава кольорова картинка, і тим паче, що може бути так багато часу у вас а, із дітьми проводити, щоб а, сидіти біля Ютубу і з користю його проводити, дізнаючись більше про мисткиню і дізнаючись більше про ті цінності, які важливі. І в маленькому, і в дорослому світі. І ми сподіваємося, що ваші діти, може, в своїй свідомості наш левик і наша видра витіснять шрека. Окей, окей. А власне, на завершення, в нас ще кілька хвилин залишається. В мене є такий а, кінобліц. Кінобліц це короткі питання, короткі відповіді. А, я ставлю кожному гості, який приходить до нас у студію. Це абсолютно прості легкі питання, і ви, пані Марино, також можете на них зараз відповісти. Тож, поїхало для вас кінобліц. А, це поки на кінобліц в кінотеатри ходити часто? Ні. А, на, що дивились з останнього в кінотеатрах? Кінотеатрі. Да. Ну, я навіть не пригадаю. Не пригадаєте? Ні. Окей, тоді а в мене будуть. А! О! Тож, здрасьте. Здрасьте. Я дивилася фільм документальний, ага. який називається Юки. Ой, шикарніший фільм, Боже, Це прям серце. Я коли додивилася до кінця, я плакала. Оце коли пішло там така ну славень Україні в кінці, коли всі ці канадійці, а, метри і ну, зірки світового рівня, коли казали я українець і я пишаюсь цим, я просто сльоза мене прошибла. Це шикар, ну, і це шикар ш... шикарна... та історія про те, що люди більше дізнаються про українців. Та безперечно, ну, окей, а, і так, кінобліц. Да? А просто пофантазуємо з пані Мариною попкорн солоний чи солодкий. Солоний. С Солоний, окей. Ряд у кінозалі з 1 по п'ятий чи 6 по 10? Шостого. По фільм у 3D чи 2D? У 3. Коли йде нецікавий фільм, то ви. Піду. О, клас. А ви не любите, коли на кіносеансі? — Приходять, запізнившись, і повз тебе так. <різь> <різь> Добре, і три найважливіші риси характеру для сценариста. Ну, талант, так. вміння розпізнати, що важливо, що не важливо. Так. І працювати зі словом. Клас. І доповнюють моє речення: дивіться анімаційні фільми. Бо вони того варті. Дякую вам, Марина Меднікова була сьогодні з нами. Сценаристка проекту Дивосвіт народ. Чекайте вже скоро на Ютубі. Він з'явиться. Ну а я, Микола Полосін, з'явлюсь вже тут у студії наступного тижня. І в нас будуть нові кіномейкери. І з ними будемо говорити про свій неймовірний творчий фантастичний світ кіно. До зустрічі. Кіно Київ. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини з. Світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів Кіно Київ на Київ ЕФМ.